Вже національний марафон «Єдині новини» триває. Далі у нас наступна тема. Це інцидент, який минулого тижня трапився в Стамбулі, коли український народний депутат вступився за український прапор і дав добрячого стусана росіянину. А минулого тижня в ЗМІ та в соціальних мережах стрімко ширилося відео, як депутат від «Слуги народу» Олександр Маріковський відлупцював представника Російської Федерації, який вирвав у нього з рук прапор України. Інцидент стався під час заходів парламентської асамблеї Чорноморського економічного співтовариства, що тривало в Туреччині. Що залишилося за кадром, що обговорювали на засіданні парламентської асамблеї Чорноморського економічного співтовариства, і як у цій організації досі терплять росіян? Маємо змогу поговорити з паном Олександром Маріковським наживо. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Скажіть, будь ласка, чим була викликана така реакція росіян на тому відео, те, що ми бачили на український прапор, адже ви ніяк з ними не перетиналися, ви просто робили фото на тлі національного прапора. Чи ви до того з росіянами в кулуарах перетиналися, і, можливо, це було продовженням вже якоїсь взаємодії з ними? Чи це був такий раптовий прояв? Ну, на відео, як мінімум, видно, що ви на початку відео стояли біля якоїсь жінки з прапором. Тобто, думаєш, що жінка там причетна? Ну, зараз запитаємо. Пане Олександре, розказуйте. Ну, дякую за настрій, тому що, да, можу прояснити, як це відбувалося. Елемент культурної дипломатії нашої делегації був це взяти прапори. Ми взяли їх від військових, взяли свої прапори, які піднімали перед обличчями російської делегації. Тим саме протистояли культурно, протистояли їхній пропаганді, агресії. Все, що вони несуть на парламентській асамблеї, ми звичайними словами протидіяти складно, а от культурно через підняття прапорів, це, мені здається, достойно. Ну, і так цей інцидент також стався через те, що я вирішив з українським прапором зайти в прямий ефір до російської госдумівки, депутатки. Вона якраз була в якомусь включенні, і я проходив повз випадково. І вирішив зайти до неї в кадр, щоб показати наш символ на всю Росію. Ну, саме це як елемент культурної пропаганди нашої, не вчиняв жодного насилля, просто випадково зайшов. Ну, на що я отримав досить шокуючу реакцію, тому що я дійсно не сподівався на те, що в мене будуть його вихоплювати з рук. І певний мить, я навіть там переглядав відео, я такий певний такий конфуз у мене, що робити. І там через одну секунду я розумів, що його тільки відбити треба таким культурно-дипломатичним способом для того, щоб надавати стусанів і показати, що ми будемо боротися на різному рівні. Пане Олександре, ви коли переглядали відео, ваші друзі коли переглядали відео, чи, можливо, фахівці чули якісь поради, зауваження з приводу вашої спортивної підготовки на майбутнє, як краще? Ну, багато, так. Ну, і які такі були найслушніші поради? Ну, дивіться, хлопці з Донбасу зараз мені постійно запрошують на там персональні тренування. Я от, до речі, їду тренуватися на наступному тижні, буду з ними багато часу проводити на Донбасі. Ну і потренуюсь заодно. А з іншої сторони, я пояснюю тим, що там яка ситуація була така, що він тікав і прикривався, і якось зі спини досить складно було взагалі щось зробити, і фокус мій був на прапорі, а не на його обличчі. Там це видно, що я головне його було схопити і попутно нанести попутний урон, скажімо так. Ну, десь, я думаю, що все вийшло. І більшою мірою, там кажуть хлопці, щоб там більше розбив і все інше, ну, м'яко кажучи, якщо б це було там, почалося якесь міжнародне розслідування, чи достатня сила, чи ні, мені здається, що головне це оце приниження, яке він отримав, і заодно отримала Росія, показавши, як вона ставиться до символів держав інших, і що отримує оце по обличчю. Це дійсно приниження на весь світ,
Тому це цього, мені здається, цієї міри достатньо. Бачите, для цього епізоду. Пане Олександре, але тепер, коли ви розказали подробиці, то ми розуміємо, що ви одним махом одразу двох зайців били і в прямий ефір потрапили, і росіянам на їх місце потім вказали. Давайте не перейдемо до самої парламентської асамблеї цього Чорноморського економічного співтовариства. Що там роблять росіяни? Чи це був ваш перший туди візит як делегата від України? Що обговорюють і що взагалі зараз ця організація з себе являє? Ну, я там писав у себе на сторінці, що ця організація завжди вважалася для України досить маргінальною, оскільки Україна не могла просунути свою адженду, свої там питання, які потребують, оскільки здебільшого Росія та Туреччина правили там бал, вони заснували цю організацію 30 років. Україна завжди була проєвропейськи налаштована, євроатлантичне налаштування, і тому організація, яка на Чорному морі, завжди була якоюсь такою, ну, начебто, не самою пріоритетною. Однак, ну, оскільки ми зрозуміли, наша делегація зрозуміла під час війни, що це можливість культурно-дипломатичним способом все ж таки іще на одному фронті воювати, ми досить серйозно підготувалися. У нас голова делегації Анна Пуртова. Ми один одного мотивуємо. От прямо там, як перед боксерськими поєдинками. Один одного так просто дійсно. Головна наша мотивація – це хлопці на фронті. Вони не можуть відступити, не можуть отримати поразку. Вони можуть тільки воювати і перемагати. А от, власне, ми... Якщо ми поїдемо там, і що, ми маємо відступити? Ні, ми маємо до кінця. І у нас друга делегація виходить 100% результат. В чому він заключається? Що всі делегації мають багато делегатів, представників, які затверджуються, яких мандати, яких затверджуються. І ми не допустили затвердження 9 мандатів уже другу поспіль другу Генеральну асамблею. Уже за рік вона проходила двічі. Не допустили 9 делегатів. Це означає, що коли вони сидять за столом, у всіх так багато людей, представників України було 9 представників, та, а у них цього разу було 2. Угу. Розумієте? І це виглядає... Да. Та так. Продовжуйте, вибачте, я думала вже. Закінчується. Так, і це означає, що вони не можуть просувати свої питання, бо ми їх всі збиваємо, ці питання. От у них там Ємельянов такий був постійно або на віцепрезидента в асамблеї, або на заступника генерального секретаря. Ми його також збили знову, і він такий з позором знову поїхав додому. Як кажуть, культурна дипломатія працює, і на дипломатичному фронті ми також тут перемагаємо. Пане Олександре, для багатьох українців, які не сильно стежать прямо за всіма перетрубаціями в міжнародних організаціях, в міжнародній політиці, і побачили цей інцидент, який стався, зокрема, з прапором, взагалі виникло таке нерозуміння, що росіяни взагалі десь ще присутні, кудись їхні делегації запрошують. Розуміємо, що так, що досі не вдалося їх викинути з усіх організацій, але українці так само продовжують туди їздити. І якщо це перенести на ситуацію, наприклад, з українськими спортсменами, яким тепер заборонили брати участь в змаганнях, де беруть участь російські спортсмени під нейтральним прапором, чи це справедливо тоді так ставитись до наших спортсменів, якщо депутати можуть їздити там, де присутні російські делегації, а українські спортсмени – ні. Ну, дивіться, ми можемо не їздити на цю, саме в ПАЧЕС цей, але від того точно ми нічого не виграємо. Поясню чому. Там присутні їхні друзі – Арменія, Сербія, ті, хто їм постійно підіграє, ну, там, частково Туреччина підіграє і все інше. І ми вже протягом року доводимо їхню ницість, що вони не спроможні не захистити там себе, свої делегації. Вони говорять пропаганду, ми на це реагуємо, все інше. І по суті, серед парламентарів тих країн, які їх там систематично підтримували роками, формується новий імідж, новий образ Росії. Це не спортивне змагання. Звісно, я на спортивне змагання я підтримую тих, хто на концерти не виходить на одну сцену, не стає. Ми не ставали до фотографії жодної. Ми не присутні були за. Не їздимо на обіди, на вечері звані там, де Росії. Звісно, ми цього не робили жодного разу.
але показати, принизити Росію на міжнародному полі. І от як показали цей інцидент, про який ви так говорите, це більше 50 мільйонів перегляди по всьому світі показали, як принижені росіяни і який величний народ на культурно-дипломатичному фоні. Я не кажу про себе, кажу, що як сублімація усього народу. Тому це, думаю, корисна річ для нашої держави, і ми маємо продовжувати таку боротьбу. Пане Олександре, а як самі члени ПАЧЕС, які ви перерахували там серед тих самих друзів Кремля, вони сприймають зараз Москву в Чорному морі? І досі вважають, що Росія там має якесь виключне монопольне право, як чи то економічне, чи то військове в Чорному морі? Ну, по-перше, треба відрізняти європейські погляди на чорноморські погляди. Це здебільшого країни, які по-іншому торгують, з іншими принципами. У нас генеральний секретар цієї організації їздив в 2022 році до Санкт-Петербурга, там проводив якийсь там вікенд. Я думаю, що його там кружили, чорною ікрою годували і все інше, як там вміє Росія. Тут інша організація зовсім. Тут по іншому принципу треба і діяти. Ну, так десь. А які цілі взагалі, окрім того, щоб, як ви кажете, показати всім делегатам, які з'їжджаються на парламентську асамблею Чорноморського економічного співтовариства, переслідує Україна, окрім того, щоб показати, ну, якою насправді є Росія? Ну, як ви це робите і називаєте культурною дипломатією, які ми там цілі переслідуємо? Ну, по-перше, це економічне співробітництво. Я особисто наразі займаюся напрямком залучення інвестицій з країн Чорного моря і питаннями, які можуть в перспективі допомогти експортним та логістичним нашим зв'язкам з Туреччиною, Грузією та іншими країнами, які входять до Чорноморського басейну. Це важливо для країни, дуже важливо для країни, і ще й на тлі оцей економічних заборон від наших сусідів, яких ми дуже любимо, але в умовах економічної конкуренції вони таки поступають з нами не дуже добре. Тому розвиток альтернативних секторів і ринків – це дуже важливо. І десь місяць тому воно було призначено в цій організації як головою комітету з економіки і торгівлі. Тобто я отримав міжнародний статус, і це дозволяє мені просувати певну українську політику, адженду на ці ринки, для того, щоб забезпечити нам сталий економічний розвиток та подолання кризи на Чорному морі, яку створила, звісно, Росія, наш ворог. Пане Олександре, вам побільше економічних здобутків на цій посаді і також побільше друзів в ПАЧЕС, щоб їх там лише більшало. І дякуємо вам за вашу роботу, за можливість показати всьому світу, ким насправді зараз є росіяни. Олександр Маріковський, народний депутат партії «Слуга народу», був гостем нашого ефіру.